Вони на піку успіху і влади. Тут 900 квадратів. Це компенсація за 9 квадратів камер. Та ніщо людське їм не чуже. Такими ви їх ще не бачили. Льоня, ти самурай? Я в душе. Відомі люди у невідомих обставинах. Тут Діор біля носа буде, отут оцей свіжий. Ті, що створюють новини. У проєкті «Ньюзмейкер». Неділя, 9.50, ICTV.